Доброго дня. Я юрист. Працюю у спеціалізації юрисконсультів. Порою працювати і в адвокатурі тощо. Моя робота визначається якісністю, насолюдь моєю клієнтам і успішністю. За розумну плату я можу допомогти оформити право приватної власності, захиститись від правопорушників, допомогти невинно засудженим тощо. Зуюсь на земельному, аграрному і екологічному праві, боротьбі із злочинністю, правовій регуляції в музичній і освітньо-науковій сферах тощо. Здійснюю таким чином невеликий бізнес. Це приміщення для мого міні-підприємництва. В цьому відео видно територію однієї злочинної організації. Знає, як видно. Знаєш, то бідна, маргінальна тощо. Я з іншого слідства про злочинністю та правоохоронними органами. Не раз притягали її учасників до відповідальності.